Артем привітно усміхається, але помітно нервує, адже вперше представляє свої картини на загальний огляд. Я люблю малювати все моє життя. Артему Малаховському 35, з них 15 років він малює. На полотнах переважно природа, тварини та багато квітів. Його улюблений колір – зелений. І в нього, коли ми збирались на цю виставку, навіть не знали, що в нього стільки цих картин, бо вони складені. Творити хлопці допомагає арт-терапевт реабілітаційного центру «Обрій». Тетяна Рихліцька розповідає, працювати з таким художником – задоволення. Саме вона і навчила хлопця писати картини, тримаючи пензлик у зубах. Праця починається дуже цікаво. Я, наприклад, кажу: «Артем, ти давай сюжет, що ми малюємо, в яких кольорах, як». І починається все з того, що Артем собі це уявляє, як має бути. А потім же ж йому ще треба мені, і потім нам ще вдвох треба це створити. Ну, виходить дуже такий творчий, ємний такий процес, дуже цікавий для нас обох. «На крилах мрій та натхнення» – так назвали цю збірку картин. Зо три десятки полотен, написані акварелью. Ще стільки ж залишилось у художника вдома. Заняття Артема улюбленою справою не зупиняє навіть важка форма дитячого церебрального паралічу. «У мене таке враження, що всі ці роботи випромінюють таке світло і енергію, яка, напевно, ту, яку вклав автор свої роботи, вона передається кожному, хто зверне увагу будь-на яку роботу». «Мені дуже подобається дивитися на такі картини. Взагалі, я дуже пишаюся тими людьми, в яких є талант». Артем і не думає зупинятись. У його планах стати народним художником України. «Це є прикладом для кожного із нас здорової, повноцінної людини, яка має можливість використати свої резерви, сили, енергію в повній силі. І, напевно, нам, таких людей, потрібно вчитися, як це треба робити, як досягати своєї мети». Олена Гук, Вадим Інжиєвський. Новини, телеканал «Віта».